Хватит. Удар. М'яч поруч зі штангою залітає. В якому положенні команди знаходяться зараз в турнірній таблиці. Зараз після цього моменту Нічай пробиває на місці воротар. Багато боротьби у нас, як ми бачимо. І, мабуть, вже треба втручатися арбітра. Все ж таки треба заспокоювати. Удар, забиває м'яч. Команда «Патріот» Іванчук. Отримує зараз м'яч. Зараз отримає ще раз, буде пробивати, пробиває на місці Неділько. Через нього вже зіграли, більше не можна. Перехоплення Дамберієм, сам пробиває поруч зі стійкою, летить м'яч. Точний момент, як його розіграють. І стійка пробиває, 9-й номер Іванов не влучає. І ще удари на місці воротар. Чудовий постріл Іванова Івана, але там. Зараз летить 3-2. Удар від Бембері Дмитра на місці. Не тільки Андрій блокується на Берестяна. 6 секунд. Доценко пробиває здалека, відбиває м'яч, не тільки Андрій. Одна секунда. Можливо, трохи додасться по дивимося. Є удар, закінчиться удар.